У цьому відео розповім вам, як податкова зробила майже всіх ФОПів боржниками, навіть тих, хто заплатили податок вчасно. Щоб дізнатися, в чому суть ситуації та які можуть бути наслідки, додивіться відео до кінця. Все детально розповім. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Якщо ви дивилися мої попередні відеоролики, то ви, напевно, що бачили і знаєте, що податкова кожного року, і цей рік не виняток, міняє рахунки для сплати податків. Тобто зараз був січень 2021 року, в січні 2021 року з'явилися нові рахунки для сплати податків, куди треба було платити вже податки, щоб вони правильно зарахувалися. Якщо ви платили на старі рахунки, ці кошти вам поверталися назад, як не з'ясовані. Справа в тому, що специфіка формування нових рахунків в цьому році є така, що вони не просто відкриваються як новий рахунок на старий район, а в зв'язку з тим, що цього року в Україні скасовано районний поділ і поділено територію України на об'єднані територіальні громади, то ці нові рахунки відкриваються на об'єднані територіальні громади. У зв'язку з цією ситуацією виник збій в системі, і якщо ви платили податок на рахунок своєї територіальної громади, то цей податок не зараховується на цей рахунок, податкова не бачить те, що ви сплатили податок, навіть якщо ви сплатили його вчасно. Станом на зараз, якщо зайти в електронний кабінет платника податків, тобто зайти на сайт податкової, де можна перевірити, чи зарахувалась вам сплата податків, ви побачите, що, скоріш за все, вам податки не зараховано. Це, звичайно, стосується не всіх, але багатьох ФОПів. Напевно, що більшість. Якщо взяти, наприклад, 100% наших клієнтів, то орієнтовно 70% клієнтів мають незараховані податки. В чому проблема? Проблема в тому, що між банком і між податковою зламалась синхронізація, і відповідно податкова не бачить, що податки сплачено взагалі. Тобто податковій здається, що ви не сплатили податки. Насправді, податкова зараз розуміє, що є така проблема, і за це штрафних санкцій не має бути. Крім того, зараз є карантин. Якщо ви під час карантину не сплачуєте податки, ви будете боржником, але пеня і штраф нараховуватися не буде. Тобто, враховуючи збій в системі, враховуючи карантин, проблем зі сплатою податків у вас, в принципі, не буде. Крім того, вже видно по тих людях, по яких зараховалися податки, що ці податки зараховуються числом сплати. Наприклад, ви сплатили податок 10 січня, і зараз, наприклад, в перших числах лютого цей податок зарахувався. То в кабінеті платника податків буде відображатися, що податок сплачено 10 січня, тобто заднім числом. Але насправді в тому, що податок не зараховується, є також і серйозна проблема. Справа в тому, що станом на зараз, наприклад, якщо у вас є ліцензія на алкоголь, і ви хочете торгувати алкоголем і тютюном в новому кварталі, вам за це треба оплатити. Якщо ви не оплатили, ліцензія вважається недійсною. А зараз ви чисто фізично не можете заплатити за цю ліцензію, бо гроші, які ви заплатили, не зарахуються. Крім того, наприклад, ситуація така, якщо ви хочете відкрити собі ФОПа, новоствореного ФОПа відкрити, але маєте старі борги по податках, ви фізично не можете погасити ці борги. А отже, якщо у вас є борги, вам не дадуть спрощену систему оподаткування. І це також є проблемою. Крім того, якщо ви, наприклад, укладаєте договір з якимось серйозним контрагентом, який вас перевіряє, наприклад, дивиться, чи сплачені у вас податки, це часто може робити, наприклад, банк для видачі якогось кредиту, або це може бути якийсь контрагент, з яким ви заключаєте серйозний договір поставки. Якщо він побачить, що ви боржник в податковій, не платите податки, то очевидно, що він засумнівається у вашій добросовісності. І вся ця проблема виникнула через збій в роботі податкової. Все, що рекомендує робити податкова, це просто чекати, поки виправлять технічний збій. Насправді, дійсно, ви на це, в принципі, повпливати не зможете, і вам залишається тільки чекати. Деколи рекомендують написати в податкову заяву про те, що прошу зарахувати мені сплачені мною податки і докріпити квитанцію про сплату податків. Ну, це податкова, насправді, обробити не зможе, бо вона не може втрутитись в ту систему, яка зараз має збій, і зарахувати ваші податки. Тобто система має бути технологічно налагоджена, і тоді податки почнуть зараховуватися. Але що потрібно знати? Справа в тому, що оскільки ви сплатили податок, у вас є квитанція на руках про сплату цього податку, і оскільки у вас є ця квитанція, то по цій квитанції, в разі необхідності, якщо це буде потрібно, ви зможете звертатися в суд і доводити в суді, що обов'язок перед бюджетом ви виконали, податок сплатили вчасно, і у вас боргу по податках немає.
В будь-якому випадку таку судову справу виграти буде можна в 100% випадків. Сподіваюсь, це відео вам було корисним і актуальним. Ви змогли зрозуміти, що поки є збій в податковій системі, панікувати не варто, штрафів та пені за це не буде. Якщо вам потрібні платні послуги адвоката або консультації, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк. Підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Побачимось в наступному відео.